Доброго дня, шановні глядачі телеканалу Трофей. Вітаємо вас, як на мене, з дуже знаковою урочистою подією. Відкриття змагань в місті Одеса, Пальміра. Друзі, для мене цей стенд, він особливий. В тому році я на ньому закрив свої змагання річні, а в цьому році розпочинаю. Хоча у нас вже декілька змагань календарних відбулось. Бачимо, дуже гарна і чудова погода. Коли їхав в Одесу, кажу: Макс, як з погодою, бо в Києві у нас таке холодно. Він каже: візьми зимову шапку. Я взяв 2 пари рукавичок, а ось шорти не взяв. І вже жалкую. Друзі, дійсно дуже чудово. У нас зібралось 80 спортсменів. Хто не пам'ятає, я ще раз нагадаю, Максим Сазанський, майстер спорту міжнародного класу, який тобі не присудили, бо гран-при в Угорщині. Виборов це почесне знання, але він сказав так: не газуємо, всьому свій час. Друзі, перші змагання в цьому сезоні на Пальмірі. Як ми приготувалися? Я думаю, що наші стрільці, спортсмени будуть дуже задоволені. Це так, я скажу трішки, щоб не забути, Пальміра, не дивлячись на наше таке становище у всіх на сьогоднішній день дуже скрутне, складне, але вразила мене знов. Я приїхав, дивлюсь, облаштовується лаунж-зона, басейн вже майже готовий. Каже, побачимо, як перший день будете стріляти, будете добре стріляти, нальємо води. А так, я дивлюсь, що будуть і будиночки, так, там, да? Я правильно? Так. Будівництво триває, не ті, звісно, темпи будівництва. Зараз є трошки інші задачі. Але воно йде. Але воно йде, розширюється комплекс, він стає більш зручний для спортсменів, для змагань, можливість відпочити і набратися сил, підготуватися чи на змагання, чи на якийсь тривалий термін. Звісно. На рахунок польотів все ж таки можу сказати, що присутні будуть і досвід, який ми отримали на міжнародних змаганнях, саме на чемпіонаті в Угорщині. Є дещо звідти привезено. Але все ж таки це відкриття змагань в Одесі і, скажімо так, польоти комфортні. Я бачу, вітерець піднімається, він корективки нам внесе все ж таки. Звісно. Вчора всі стріляли по 25, а сьогодні, я думаю, вітер трошки відкоригує цей результат. Так. Я трішечки вчора пробігся і подивився, що у нас з'явилася галерея під кулю. Так, ми робимо галерею під кулю, але це поки що проєкт. Його треба побудувати, закінчити, по-перше, виконати всі норми безпеки. Після того, як все буде готово, звісно, ми запросимо сюди фахівців. Якщо вони все перевірять і скажуть, все окей, то, звісно, ми погодимо, получимо дозвіл і добрий час, бо сьогодні це на часі. Сьогодні, звісно, потрібно постійно вдосконалювати свої уміння, тому що це не як велосипед. Якщо ти навчився стріляти, ти повинен підтримувати свій досвід, свої навички, тому що... в наші часи тим паче. На жаль, зброя зайшла до нас вже назавжди. Тобто і хлопці, і дівчата повинні бути з нею на «ти». А де, ніяк не на стенді,
отримати ці навички, звички не тільки правильної стійці в класі техніки безпеки, а й ще голосно стріляти і влучати. Обов'язково влучати. Да. І от коли ми перейшли вже до зброї, Макса, я от бачу такі віндери з'явились резині, наскільки я розумію і пам'ятаю, це італійський виробник зброї. Саме так. Він у нас, бо я ще нікого не бачив рушниці резині в руках у нашій федерації. Він був представлений в Україні, але щось чи з нинішньою ситуацією, чи як, от пройшла зміна. Тому компанія Резіні, ми домовились, що ССК «Пальміра» стане базою для тої збройової марки. І ми почнемо з ними розвивати той напрямок. Це дуже красива і це дуже високоякісна спортивна зброя. Вона дає не тільки гарні відчуття, надійність, а ще й дуже приємне відчуття своєю естетикою, своєю красою. Тобто скоро ми побачимо, може, живцем? Так, да, я сподіваюся, скоро ми зможемо протестувати, спробувати, випробувати, подивитися, як воно стріляє. Я думаю, що вона знайде своїх шанувальників, я впевнений в тому. 100%. А як підійшов до цих змагань Одеський осередок? Тобто, маючи таку чудову спортивну базу, ну і одесити почали виборювати дуже гарні призові місця на всіх змаганнях, я маю на увазі той рік. В цьому році як? Звісно, і наші спортсмени, і особливо спортсменки. Дівчатка. Наші дівчата показали дуже гарний результат. Ми за них переживаємо, радіємо завжди. Дійсно, була можливість підготуватись, команда підготовлена. Звісно, не всіх виходить зараз приймати участь по різним причинам, бо дійсно ситуація надважка. Але все ж таки, кому судилось, хто зміг прийняти участь, я думаю, вони повністю готові і покажуть гарний результат. Будемо на це сподіватися. Ну що ж, а як завжди на нас чекає урочиста частина, відкриття змагань, гімн України. Піднімемо прапори і підемо змагатись на майданчиках. Ну що ж, Макса, і хай переможе сильніший. Побажаємо їм успіху. А всім іншим гарного настрою. Дякую, всім гарного дня. Наш ворог б'є по деяких містах нашої держави. І у нього є одна проста ціль. Він хоче нас морально зламати. Щоб ми не встали на працю, щоб ми не приїхали на змагання, щоб ми не проявляли свою позицію. І я вважаю, що наш обов'язок зробити так, щоб його плани не сталося так, як їм гадалося. Тому ми сьогодні тут, тому ми з вами разом і показуємо собі і нашим друзям, що у ворога нічого не вийде, зламати нас не вийде. Героям слава! Змагання є, настрій є, гостинність є, всеукраїнські змагання з компакт-спортингу. Хай переможе найсильніший. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Аріна Приходько, зірочка Південної Пальміри. Чи хоча вже я знаю, що ти почала працювати не тільки на місто Одесу, а і на волинських зубрів. Скажімо, так склалося. І де тобі більше подобається?
Одеса це рідне місто, тут дуже круто. Мені дуже подобається. Я дуже хотіла приїхати. Так. Мені дуже подобаються польоти. Мені подобається навіть цей вітер, який все портить. Це ж Бо рідний твій наше. стенд. Це наше, це рідний, цей вітер, який всі дає життя. Це все дуже круто. Аліна, в тому році ти виконала майстра спорту. Які далі твої сподівання, мрії, побажання і до чого ти готуєшся? Дуже хочеться, звісно, йти далі. Це майстер спорту міжнародного класу. Для цього потрібні постійні тренування. І зараз я працюю над тим, щоб їх відновити, бо у мене був великий перерив. Дуже велика була перерва, я десь півроку не стріляла взагалі. Ну так склалося, в цьому немає нічого поганого. Зараз багато помилок пішло. Багато навик залишився, помилки пішли. Слава Богу, тепер з чистого аркушу знову з тим навиком мені стає легше. Але я розумію, що ти змінила і тренера. Скажімо, зараз я тренуюсь сама. Так як Сама, я да? не в Одесі зараз проживаю. І так, зараз тренуюсь сама, ну так, да, приходиться. А як сьогодні успіхи на рідному стенді? Ой, мені дуже подобається. Я прям з задоволенням стріляю, мені подобається. У мене те, що я можу, в мене все виходить. Те, що не можу, то і не мало б виходити, знаєте. Нічого, гарного настрою, Дякую, саме навзаєм. головне. Да. Погоду все ж таки Максим Віталійович, як і обіцяв, замовив і не забув проплатити. Тобто маємо майже літню погоду, але вітерець сьогодні все ж таки вносить свої корективи. І це дуже круто. З лайта ми отримуємо іноді дуже жорсткий компакт. Так. Ну що, просуваємось далі по майданчиках? Гарного Дякую. настрою. Навзаєм. Що ж, друзі, не проходимо мимо Василь Васильович Віконський, майстер спорту України. Честь, гордість і гідність нашої федерації. Людина, яка одних із перших стала на захист нашої рідної неньки батьківщини. Був, а чому був? І є, не буває бувших командирів. Погоджуюсь. Да. Командир спецпідрозділу «Сафарі», який боронив місто Київ, Ірпінь, Мощун і так далі. Дякую, Василь Васильович. Дуже радий тебе бачити на стенді. Цілий рік не бачилися. Ну, бачу, що настрій в тебе гарний. Як успіхи на Пальмірі? Успіхи в нас всіх, як завжди, прекрасні. Мішенна установка прекрасна. Вітерець. Дуже приємно те, що вчора, коли відбувалася випробувальна пристрілка, тренувальний процес, вітер дув на південь, А зараз а навпаки. сьогодні дує навпаки. Мішенна установка прекрасна, настрій хороший. Приємно, що така велика кількість спортсменів, які сьогодні прибули до нас сюди, на Пальміру. Ну і неочікувано, друзі, з Івано-Франківська їхати, напевно, десь 1200 кілометрів, так? Да? Трошки менше, але Івано-Франківщина не пасе задніх, і прибуло 11 спортсменів з Івано-Франківська для того, щоб прийняти участь в всеукраїнських змаганнях, а саме на спортивно-стрілецькому комплексі «Пальміра». Ну, я знаю, що в цьому році у нас ще будуть змагання і СВД «Легіон» буде проводити. Будуть проводити, ми завжди всіх раді будемо бачити і всіх Це запрошуємо. запрошення, так? Да? Так, це зразу і запрошення. Друзі, я нагадаю, що на СВД «Легіон» ми маємо можливість не тільки постріляти компакт, а наскільки, от я пам'ятаю, 7 чи 8 галерей в тебе 300 метрів. 8. 8 галерей 8 300 метрів, стрілкових галерей. повністю облаштованих. Тобто навички поводження зброєю, стріляти кулею можна там отримати, тим паче там є дуже і дуже досвідчені інструктори. Хороші фахові інструктора можуть багато показати, навчити, розповісти і привести будь-який вид наявної у вашій власності зброї до кучного бою.
Ну і навчити вас не тільки голосно стріляти, а ще й влучати в мішень. Все вірно. Дякую, Василь Васильович. Дякую вам. Ми також дуже раді вас бачити. Дякую, друже. Так. Друзі, ви знаєте, от дивитись за стрільбою пана Сергія, до речі, майстер спорту України, я скажу так, що я знаю, що в Вінниці, вашому осередку, ти маєш, як це правильно сказати, нік, да? Крейзі. І стрільба дійсно відповідає. Ніхто так швидко у нас в федерації не стріляє, як пан Сергій. А чому так швидко, Сергій? Тобі не подобається бавитися з мішенью? Це ти вибрав такий для себе вже стиль, вироб, він напрацьований і ти його тільки шліфуєш. Ну, я обрав для себе такий стиль, від якого я отримую максимальне задоволення. Коли мішень не встигає з'явитися, я її розстрілюю. Влучання – це не передати які емоції. Тобто адреналін набагато більше. Адреналін і така стрільба заставляє більше працювати, більше думати головою і рухатись корпусом, тілом. Ну що ж, друзі, а всі, хто знаходиться в Вінниці чи поруч, запрошуємо на сталеві грози. Там дійсно є, вас навчать. Ви бачите, як стріляє пан Сергій, хоча дуже пару років тому назад був такий же, як і всі ми. Ну, пару років назад ми всі були такі. Дякую. Дуже цікава, дуже красива стрільба і дійсно є чому повчитись. Гарного настрою і успіхів вам бажаю. Дякую. Перший день майже закінчився, чуємо ще останні постріли. Мої враження особисті. Все дуже чудово. Не дивлячись на те, що не стріляв майже 9 місяців, були серії 23, 22, і були і провальні 16. Нічого, так може бути, але задоволений. Тобто треба більше тренуватись, бо це все ж таки прикладний вид спорту, тут дуже багато чого залежить від настрою. Друзі, всі ми знаємо Дробота Романа. Рома, я запам'ятав нашу чудову поїздку в Італію перед самою війною, на Берету. Дійсно було дуже потужно. Дякую компанії Берета за те, що вона нам приділила стільки уваги. До сих пір я вважаю, що кращого виробника зброї в світі поки що немає. Рома з компанії «Свов» перейшов у нас працювати на Південну Пальміру, директор Пальміри, і це дуже чудово. Я одразу побачив, що щось змінилось, коли приїхав на стенд, якось жвавіше всі почали працювати. Рома у нас людина військова. Так що, Ром, дякую за таку гостинність, за те, що дійсно ви зробили свято спортингу сьогодні. Дякую. Але я повторюсь, з тобою ще цього не проговорював, Пальміра міняється. У Пальміри дуже і дуже багато йдучі плани вперед, тобто лаунж-зона, басейни. Скажу так, що ресторан тут завжди був вау, кухня, треба приїхати спробувати. Але що буде ще у нас в цьому році? Які родзинки? По-перше, як ви вже правильно помітили, в нас планується відкриття басейну, лаунж-зони. Басейн буде глибиною 1,60 м з непорованою водою. Буде дитячий басейн, буде лаунж-зона, буде велика бесідка для того, щоб людям в закритому від сонця місті відпочити компанію.
Буде окрема там площадка для того, щоб мати з дитиною могла прогуляти з колясочкою, і ніхто б їй не заважав, і вона нікому не заважала. Ще з такого цікавого, в нас найближчим часом відкривається збройовий магазин на території комплексу Пальміра. До речі, можете нас поздравити. Що стосується італійських рушниць, Беретта, звісно, в моєму серці назавжди. Але зараз компанія Пальміра підписала контракт, і ми являємося офіційним дистриб'ютором компанії Ріціні. На початку нашої зустрічі вже сьогодні про це сказав з Максом. Супер. Але повторюється, це дуже-дуже гарно, бо від зброї залежить дуже багато. Ми маємо, майже всі стріляють італійською зброєю. Це Беретта, це Заргуаріні, це Перуджині від Зіні, ну, операції, звісно. Так, так. Да. Ну і от зараз ще додасться у нас один виробник, це дуже чудово. А цінова група яка буде? Від бюджетної Так. і до колекційної. Тобто на будь-який смак, все, що стосується італійських сегментів, як і з Беретою, ми закриваємо всі сегменти. Для початківців бюджетна рушниця, мисливські рушниці і вплоть до професійного спорту. Ну і скажу так, що на Південній Пальмірі працюють професійний тренерський склад, можна приїхати, отримати рушницю і вас правильно поставлять на стенді, а це дуже і дуже важливо. Хочу додати, що в нас ще, як ви бачили, будуються капоніри Так. під нарізну зброю. Я думаю, що в наступному році ми вже запустимо, їх буде 2 галереї по 50 метрів, одна буде до 100 метрів. І там буде можливість займатися практичною стрільбою, відточувати навички з хоум-дефенсу, селф-дефенсу та і, звісно, навіть саме просте пристріляти свою зброю. Тому я думаю, що на наступному році ви вже приїдете до нас не лише на змагання з компакт-спорту, а я сподіваюся, що і на всеукраїнські змагання з практичної стрільби. Ну, може, пістолету комбінації та рушниці. проводити вже так. Так, звісно, Так. це наша ціль. Дуже чудово, друзі. Ну що ж, перший день закінчився. Вітерець такий, що зносить не тільки тарілки, а додає адреналіну і стрільцю, коли його вітром шатає на стрілецькому майданчику. Це дуже чудово. Відпочиваємо, набираємо сил. Ну і завтра на нас чекає другий день змагань. Що ж, друзі, другий день змагань в самому розпалі. Вже один майданчик у нас позаду. Непоганий результат, але міг бути краще. 21. А ось і Олександр Колоков. Доброго дня. Майстер спорту України, друзі. Один із самих найяскравіших представників Південної Пальміри. Відкрию таємницю, всі знають, Максим Сазанський, власник стенду, але пан Олександр тут приймає безпосередню участь. Без нього б тут, напевно, все було б, може, і не так яскраво, як ми бачимо на сьогоднішній день. Але, Сашко, я бачу, що стенд не стоїть на місці, дивлячись на такі скрутні часи, будується лаунж-зона. Басейн, напевно, погано вчора стріляли, води не набрали. Не набрали. Не набрали. Похолодало трошки, так би набрали, запустили би качок. Та й... Але ти знаєш, я одразу згадую стенд в Чернянці, Золотий фазан, там був басейн. І от пішов, серію завалив, плигнув в басейн, змив себе отой весь негатив, йдеш далі і стріляєш набагато краще. Я так рахую, що декілька місяців і все ж таки у нас буде можливість приїхати не тільки постріляти, ну а ще й гарно відпочити. Бо, друзі, дуже чудове місце, таке яскраве, колоритне. Тут скільки, кілометр, напевно, може 1,5, ми бачимо вже лиман, поруч море. Ну і Одеса влітку, це Одеса, не дивлячись на те, що, на жаль, обстріли тут тривають і бувають дуже і дуже часто. Сашко, які плани у Південної Пальміри не тільки на цей рік, а й надалі після нашої перемоги? Основні плани – це, звісно, дочекатися нашої перемоги. Ми
всіма можливостями, що ми можемо зробити, допомагаємо і хлопцям нашим, Так. і всім, я надіюсь, як і вся федерація наша. В планах розвиватися, стараємося закінчити будівництво десь, намагатися будемо в цьому році, може перейде трошки в другий рік на 26-й, тому що складне становище, як по всій Україні, що тут розказувати. Далі розвиватися, стріляти, зустрічати гостей, тобто вже буде де відпочити і дітям, ну і зараз площадки є вже і дитячі, і буде басейн, буде зона відпочинку, тому дружини, ті, хто не стріляють, а приїхали підтримати, їм буде де скоротати свого часу. А я чув, що тут ще будуть збудовані і будиночки для відпочинку. Да, також будуть, Ладно. можна буде приїхати, залишитись на декілька днів, так, весь комплекс буде. Потім ще відкриємо туристичні маршрути до Лиману, на багі, на велосипедах і так далі. Да, все в планах. Плани великі, дай Боже, щоб скінчилось все на нашу користь. 100%. Друзі, так по-іншому вже бути не може, ми все одно переможемо, тільки дуже шкода, що цей час затягується. І щире вітання всім нашим друзям, нашим спортсменам, які зараз боронять терени нашої неньки України. Тримайтесь, ми разом з вами, чим можемо, завжди допомагаємо. Слава Україні! Героям слава! Друзі, бачимо, що майстер спорту міжнародного класу Майя Махаребі тільки що відстріляла свій майданчик. Ну що ж, Маєчка, по-перше, дозволь привітати тебе з таким званням, як майстер спорту міжнародного класу. Це вперше у нас в історії нашої федерації, коли наша дівчина виборола таке почесне звання. І скажу так, що 189 чемпіонат Європи. Іспанія, одна єдина представниця, заставила тремтіти всю Європу, не тільки Європу, а і весь світ. Маєчко, дійсно, дякую. ти молодець. Молодець, да, це вартує дуже дорого. Напевно, про це знаєш тільки ти. Чого це тобі коштувало? Не тільки в фінансовому плані, а й в емоційному. В емоційному плані. І я вважаю, що після таких повішень, звішень емоційним стан спортсмен майже має віддихатись. Відпочити. Відпочити. Так. Тобто ти відчуваєш зараз все ж таки втому. Пройшло там 2 тижні після чемпіонату Європи. Маєчка, Кубок Берети. 3-те місце. Це був залік Кубку Берети за сезон. Це майже перший раз, як Кубок Берета прийде додому. Приїхала сюди, в Україну. В Україну, додому. Дуже чудово. Ну що ж, а ми тобі бажаємо тільки гарного настрою, Дякую. таких же успіхів. Ну і залучайте більше дівчат в нашу федерацію. Ти ж можеш дівчаток вчити, показувати на своєму прикладі, що все це можливо. Я пам'ятаю, 6 років тому назад, коли ти прийшла на стенд, ти ще тільки могла в Вінниці попасти в забор. Так, точно. Друзі, дуже все чудово, але сьогодні нам ще вносить і вітер свої корективи. На жаль, вона така у нас Пальміра. Я не пам'ятаю жодного разу, коли ми тут приймали участь в змаганнях без вітру. Але все дуже чудово. Маєчка, дякую, сонечко, дай я танцюю. Ще раз такою яскравою перемогою, так і тримати. Дякую, все буде Україна.
Що ж, друзі, тільки що ви чули оплодушки, це каже про те, що майстер спорту міжнародного класу Віктор Крижановський зробив свій черговий четвертак. Хтось каже вітер, дуже складні польоти, але для майстра спорту міжнародного класу, ви бачите, нема жодних перешкод. Дядя Вітя, вітаю вас, це було дуже потужно. От ви знаєте, коли випадає мені така можливість, я весь час підходжу і дивлюсь, як вам це вдається. А вдається дуже і дуже красиво. Про налаштування польотів. Ви тільки що були в Угорщині. Наша Майя Махаребе навіть доїхала до чемпіонату Європи в Іспанії. І, до речі, показала там дуже і дуже потужний результат. Як наша Пальміра на сьогоднішній день готова суто технічно до змагань такого гатунку, які проводяться сьогодні? Я вам хочу сказати, Ростислав, що якщо людина, яка такий шедевр зробила і за ним слідкує постійно, мало того, він є ще майстром спорту України по стендовій стрільбі і по компакту, і по спортингу. Так. Людина, яка цим вболіває, тут завжди буде найвищий рівень по 10-бальній шкалі, оцінка 10, я б сказав, 6 з плюсом. Завжди Пальміра радує гостинністю, чудовим налаштуванням польотів. Ізюминка цього стенду по сусідству ліман, чудові вітра, 5-6 разів на день міняються. Максимальне задоволення стрілок отримує, і кожен стрілок виходить з майданчика з чудовою посмішкою. Стосовно налаштувань польотів, той ж самий Максим Сазанський. Получається в нього інколи теж виїхати за кордон, відстоювати нашу Україну, показувати потужні результати і перейматися максимальним досвідом, гравши звітом і втілюючи його в себе на стенді. Тому ми маємо шикарні налаштування польотів. Десь там і збоку я приглядував, бо запитував, як, і я був здивований. Максимально було налаштовано все ними, своїми силами, і було зроблено, і зараз є на найвищому рівні, і вітер нам не мішає сьогодні стріляти, отримати максимальне задоволення. Додає нам адреналіну. Друзі, дуже чудово, що з нами знов компанія «Ібіс». Сама провідна компанія в світі зброярства, підтримки спорту та його розвитку. Віталій Лисий, Віталійчик. І провідний менеджер компанії «Ібіс» приймає участь. З цього року я знаю, що майже у всіх змаганнях не пропускаєш. Але у нас є і дуже цікава подія, яка стала цими днями. Це відкриття магазину «Ібіс» в місті Одеса. Так, так? Звичайно. Тоді декілька слів про сам магазин і саме чому Одеса. Бо в Одесі потужно представлена компанія «Ствол». Компанія «Ствол» представлена і в Київ. Чи ви вирішили зіграти ще й на чужому полі? Я хочу сказати, що компанія «Ібіс» працювала завжди чесно, відкрито і завжди з людьми. Тому меж, в якому місці ми можемо працювати, ми вважаємо, що не має бути. І ми маємо надавати послуги, і ми хочемо їх надавати, буде ближче до спортсменів, до громадян, які хочуть мати ту чи іншу зброю, ту чи інші набої.
щоб тренуватися, змагатися, покращувати свої результати і володіти цією зброєю. Тому асортимент ствола, звичайно, він є асортиментом ствола, асортимент ібіса є, вони десь чомусь перекликають, але в цілому ми доповнюємо. Але тут є і чесна конкуренція. Ну, звичайно, вона має бути чесна, відкрита і прозора. Так. Друзі, ну дійсно, всі ми знаємо ці збройові компанії як потужні компанії, які реалізують зброю. Але вони не тільки реалізують, вони виховують цілу плеяду спортсменів. От компанія «Ібіс», я знаю, що це і гладка зброя, і куля, так же, як і компанія «Ствол». Але сьогодні ми про компанію «Ібіс». Скажімо так, от, дякуючи компанії «Ібіс», в Києві маємо 700-метрову галерею. Чим ніхто не може похвалитись, в Україні такого більше немає. В Одесі я бачу, що тут теж вже виються капоніри на полімірі. І це теж не без участі компанії «Ібіс». Скажи, будь ласка, які плани і перспективи в компанії в плані підтримки спорту, саме спортингу? Компанія «Ібіс» вона взяла дуже серйозний вектор в напрямку підтримки спортсменів, юніорів. І дві основних федерації у нас – це Федерація спортингу України та Федерація стендової стрільби України. Перші кроки, такі більш суттєві, ми вже зробили в напрямку розвитку стендової стрільби. Це ми вже взяли шестер над нашими юніорами, які стріляють трап. І в нас є вже спортсмени, які ми його спонсоруємо, надаємо спонсорську допомогу, яка стріляє з нашої зброї, нашими набоями і показує високі результати на чемпіонатах України, на Кубках України. Але вже підійшов час і до спортингу. Наша величність спорту… Я би сказав не так. Повернутися назад. Повернутися назад, власне. І ми у нас тісна співпраця, власне, із Федерацією спортингу, дякуючи керівництву, президенту. Дуже тісні стосунки із усіма керівниками спортивних клубів. Це і «Патріот», і «Поліміра», і «Сталеві грози». Також СВД «Легіон» нам дає можливість безпосередньо контакт в онлайн-режимі виявляти ті проблеми, які можуть існувати, які існують, і зразу оперативно усувати. І це дає можливість нам бути ближчими, мобільнішими і надавати якісні послуги, як по сервісу, як по всіх інших напрямках. Дуже чудово, друзі. Ну що ж, а наші змагання добігають свого завершення. Ще раз подякуємо компанії «Ібіс», по-перше, за те, що вона з цього року знову дає призовий фонд. А що такий призовий фонд для спортсмена? Це набої, саме головне. Дякую. Ну і будемо раді бачити тебе як спортсмена завжди на наших майданчиках. Змагання добігають свого завершення. Ще по одній площадці і будемо визначати наших переможців. Ви знаєте, такі погодні умови дали можливість показати майстрам, тих, хто вміє стріляти, що вони дійсно майстрі, що вони дійсно вміють стріляти. А ще ми отримали дуже великий досвід.